Київську церкву теж часи стоять. Чи вони намальовані? Гарна церква. Що за церква, я не знаю. Немає ні табличок, нічого. Гарненька. Зайти не можна. І нічого немає. Це гарна. Гарна церква. Дуже гарна. Закарпаття Тересова. Ще цікава церква. Бачите, яка? Зелене, зелене і золоте. Зелене, золоте, зелене. Нова церква ще не добудована чи добудована, я не знаю, я не піду туди. Там ніби закрито, щось тут закривають ці церкви. У нас, допустимо, на Одещині, як правило, відкриті. От цікава грушка. Отакі були раніше сорта, я такі на Ровенщині бачив всі. Сорт практично кругла. Оця не геть кругла, я бачив геть кругу, як вишні. От, отаке. Модні лаванди. Пахнуть багато лаванди. Є такі вже величезні, розлоги. Піду. Часу немає. Сходіть, сходіть на кладовище. Виберіть, сходіть, подивіться. Подивіться на себе. Підіть на кладовище, побачите своїх друзів, товаришів, знайомих, незнайомих. Ну, хтось скоро з ними зустрінеться. Тільки де? А може і не зустрінеться. Ніде. Отаке. Все. Рука і хочеться знімати, тут є що знімати. Вон прямо от у цьому місці, отут старе кладовище, оцей фрагмент, таке столітнє. І рядом нові. От про що це говорить? Це говорить, що старі могили були, мабуть, знищені, і на їх місце поставлені нові. Прізвище Божа. Матір Божа. Отаке у нас буває. На старих кладовищах розрівнюють, я таке бачив. Це Радянський Союз, совєтська власть, вона в чомусь була і позитивна, а в чомусь абсолютно негативна і отвратительна, можна сказати. Це по відношенню до кладовищ, то взагалі не власть, то взагалі якийсь маразм. Знищували бульдозерами, я сам бачив на свої очі, як знищували, вигрібали бульдозерами, екскаваторами ці кладовища з костями, вивозили на смітник. От, таке. Все. Все, все, не можу більше. Дуже цікавий орнамент, бачите, який? Що це таке? Ну, я, це дерев'яний будинок, який оббитий, бачите, такою шкуркою. Що це таке, я не знаю. Взагалі старий будинок, йому 50, 60, може 70, до 100 років. Оце так раніше будували. Отака архітектура, бачите? Ну, я вам скажу, що є недостатки, бачите, попросідала. Щось тут не самі кращі майстри. Я бачив, куди краще. Оріхи в Закарпатті непогано ростуть. Оріхи, бачите? Це греко-католицькі. Церква, чи як тут, собор, костьол. Знаєте, що цікаво, що в Закарпатті... От бачите купола, бачите, якого кольору? Тут широко... Розповсюджені нестандартні якісь кольори і куполі. Як отакі от різні, я бачив якісь і небесно-голубі, і зеленкуваті, які тільки неймовірних кольорів. От. Багато різних відтінків. Я не знаю, чи фотоапарат передасть це відео, але дуже гарний колір. Греко-католицька церква. Отак.
типова для Прикарпаття, Закарпаття. Гарна, дуже гарна. Дивіться, яка гарна. Шикарна церква.